поки я йду, я маю можливість розповісти про свій перший у житті ремонт. Це було, коли мені було 20 років. Тоді я щойно розлучилася зі своїм хлопцем, у якого я жила. Та в мене стало питання, де жити. Тоді я навчалася у Академії культури на денному відділенні. Працювала у нічному клубі аніматором та ще викладала хореографію у гуртку, у дитячому гуртку. На той момент у будинку, де я жила у дитинстві, почалося будування, та там не було можливості жити. Замість того, щоб винаймати житло, я обрала інший варіант. У нас ще була така частинка будинку, схожа чимось на нашу хату, теж глиняна, обкладена цеглою, дуже маленька. Там було 3, гадаю, мікрокімнатки та 2 віконця тільки на усі кімнати ці. Та я вирішила, що, ну, що буду там жити, якось далі побачимо, що буде. І от через деякий час приїжджає до мене друг у гості, а я йому починаю жалітися, кажу, ти диви, як я живу, який старий дім, які стіни, мені тут усе не подобається, воно все старе, сумне, що мені робити? І на що він дивиться так на мене і каже, тю, так а чого ти мені ниш, ну, візьми, зроби ремонт. І тут до мене дійшло, це ж геніальна ідея просто. Я ж реально можу просто взяти та зробити ремонт. Я не знаю, як півроку до цього до мене це не доходило, але чомусь я жила у обставинах, які були навколо мене. І от потім я вирішила дуже швиденько щось почати змінювати. Знайшла якісь обої, купила якісь панелі пластикові, дешеві, їздила на Барабашова з мого району. Потім моя сестра з Салтівки приїздила кожен день до мене після школи та допомагала там мені потрохи, морально підтримувала, тримала обоє. Ми десь так з нею до 2-ї години ночі щось там клеїли, щось там притуляли, хата ося крива. А ми там намагались зробити красу. Я вирішила тоді проявити усі свої творчі здібності. Та почала робити просто що завгодно, що я хочу. Одна стіна в мене була зроблена, як у тоді програмах різних показували, ну, типу фактурна штукатурка. Я не знала, як її робити. Я просто накупила якоїсь шпатлівки, щось там поприліпляла, пофарбувала це у рожевий, клеєвим пістолітом наліпила якісь камінці. Та воно мені подобалося. Я іншу малесеньку кімнату, я там зробила рожевим, все світло-жовтим кольором. Щось інше пофарбувала у теж якийсь колір, перефарбувала шифонер, ще щось там перефарбовувала. Тоді я прибігала кожен день після навчання, в мене було там десь 2-3 години до роботи, іноді навіть на вихідних я не мала їх зовсім. Я просто прибігала додому, швиденько щось фарбувала або приліпляла та біжала далі на роботу. Потім те ж саме, потім їхала на базар. Я не знаю, скільки я там годин на день спала, та як я усе це встигала зробити, але ото було у моєму житті, то був мій самий-самий перший ремонт. Зараз буде трохи мого шок-контенту, попереджаю. Це був мій перший ремонт, та він був 15 років тому. Тому зараз не очікуйте чогось там надможливого від нього. Ось як зараз, через 15 років, виглядає моя самопальна стіна з якоюсь там фактурою. Я вже не пам'ятаю, як я то робила. Навіщо, що було у мене в голові, коли я це робила, але мені воно дуже треба було. Тут були камінці, але я гадаю, їх відколупали, тут жили квартиранти різні, або вони відвалилися. Ось така в мене така стіна декоративна.
Обоє у цій кімнаті я клеїла з тих, що були. Колись їх купували, та вони довго чекали на ремонт. І отут я їх поклеїла. Я не знаю, що тут робила з цими панелями. Це такий дешманський, типу, пенопласт. Такі дешманські панелі. Я теж там камінці доліплювала. Ну, вони якось збереглись. Я не знаю, хто їх там шкрябав. Отак от вони виглядають. Щоб ви розуміли, це просто пофарбований шифонер 15 років тому. То була якась акрилова фарба, у яку я домішувала колір. Та воно тримається навіть через 15 років. Я дуже сумніваюся, що я тоді це могла ґрунтувати та лакувати поверх. Ну, він виглядає сумно, але він рожевий. І колір тримається. Отак от. На той момент тут навколо вікон була піна різна, штукатурка та там простір був. Мені він не подобався, та я просто ось цими дешманськими штуками так, ну, чисто прикрила, заліпила, там воно провалюється, якщо натиснути. Але якби його кішка, я гадаю, що то кішка тут була, якщо б його не чіпляти, то воно б і трималось так якось непогано. Ну, це однозначно більш краще, ніж то було до. Тут така ж ситуація, жодного кута, тут усе от таке кривеньке, різні рівні. Я пам'ятаю, як я приліпляла ці панельки. Я починала з якогось кута, але потім зрозуміла, що в мене все пішло не так. Треба починати з центру, як то кажуть. Ну, не знаю, наскільки це працює. Ну, ось вони тримались в мене. Оце після 15 років. І хтось у них тикав пальцями. О Боже, мені зараз навіть смішно, що я робила. Тут була така квіточка теж. Це шпатлівка. Я вже не пам'ятаю, фінішна чи стартова. Але я ось таку квіточку робила. І увесь жах зі стінами я навіть не намагалась вирівняти. Я просто виділяла та підкреслювала, ще акцентувала різними кольорами ось ці дошки. Я пам'ятаю, як фарбувала. Ось це теж була якась акрилова фарба. Я після навчання приїздила, просто так фарбувала, нічого там не робила. От, і воно вже виглядало значно веселіше. Ну, зараз тут дах вже протикає. Але така от штука. Підлогу, я пам'ятаю, я приїхала перед роботою, швидко пофарбувала звичайною PF-емалію. Воно так смерділо. І я швиденько поїхала на роботу. Ну, тут в мене прям окреме арт-приміщення. Воно мені ото потрібно було саме так зробити, щоб було веселіше. Я не знаю, як я обрала кольори, можливо, з того, що залишилось. Знову підкреслювала ось цю обдовбану фактуру, тому що воно якось так і було. Тобто я не дуже багато відкалупувала, воно якось так і було. Ось це, я не знаю, я гадаю, що це нещодавно впало. А от, а тут теж сама ситуація. Тут, я гадаю, не було даху, але тут я пам'ятаю, що я щось відбивала навіть зі стелі, щоб зробити якось симетрично цей простір. Так, зараз це кумедно для мене виглядає, але тоді це було значно краще того, що тут було. Це все я показую до того, що у будь-яких обставинах, незважаючи ні на що, якщо є бажання щось змінити, це абсолютно реально. Там можна власноруч, без досвіду, без якихось суперзатрат на матеріали, мінімальними зусиллями, але хоча б потрохи почати щось робити, щось виправляти, змінювати, та вже буде якийсь результат. У будь-якому випадку це краще буде, ніж нічого не робити та залишати усе, як є.
Ще раз я показую свій ремонт, якому 15 років, який я робила без досвіду, не для того, щоб мені написали, що це жахливо. Це я і так бачу, що це не вау. Та я показую, що можна зробити прогрес хоча б якийсь, та хоча б якось змінити те, що маєте. Ось до чого це.